студії, суперкласні, суперкруті студії. І сьогоднішній наш гість, який буде нам тлумачити все, що відбувається у нас сьогодні. Сьогодні, я нагадаю, 17 січня, приїзд Петра Порошенка в Україну. Головна політична подія. Олександр Антонюк, політичний експерт та політолог, буде нам це коментувати. Ну і, звісно, що я вас вітаю із почином у новій студії. Пане Олександре. Вітаю вас, вітаю з оновленням, черговим удосконаленням. Хочу сказати от слухачам, глядачам, ну що це вау-ефект, чесно скажучи, в Україні, напевно, це найкрутіша радіостанція, найкрутіша технічна база і вражає. Дякую, я абсолютно з вами погоджуюсь, але давайте до наших справ. Отже, прилетів Петро Порошенко, я тут намагаюся дивитися останні новини, здається, він поки що без перешкод, він рухається Києвом, наскільки я встиг дивитися останню. Принаймні, ми записуємо нашу програму о 10.30, як і мало бути. Що ви думаєте з приводу того, що відбувається взагалі, що відбуватиметься далі? Ми спробуємо все ж таки, щоб програма вийшла в телеефір до того, як щось відбудеться із Петром Олексійовичем, але все ж таки, на що нам чекати просто зараз? Ну, я думаю, що от просто зараз, от поки ми з вами дійсно говоримо, Петро Олексійович безперешкодно добереться до Печерського суду, де відповідно має відбутися це засідання і має бути обраний, я так розумію, запобіжний захід. Скоріше за все, що це буде застава. Можливо, буде домашній арешт. Можливо, так. Якщо ми говоримо зараз от про цей епізод. Далі ми з вами будемо свідками, а можливо, навіть і учасниками політичних подій. От, і сказати, що от тут мені дуже складно про це говорити, тому що я розумію, що зараз будь-яке моє слово буде не сприйнято якоюсь одною зі сторон. Одні будуть прихильники, наприклад, політики Зеленського, інші прихильники Петра Олексійовича. Але насправді давайте ми з вами спробуємо подивитися в суть проблематики і те, що зараз відбувається. От сьогоднішнє дійство я можу дійсно назвати серіалом. Це дійсно серіал, причому політичний, це політичне шоу, причому сьогодні над цим політичним шоу все-таки от сценаристом є не 95-й квартал, як це було не дивно, а власне політична сила Європейська Солідарність. В принципі, з точки зору... Порошенко вважає, що це був Ігор Коломойський і, власне, Володимир Зеленський, як людина, яка виконує накази Ігоря Коломойського. Це окрема історія, яку ми можемо теж прокоментувати, але ми говоримо про сьогоднішні події, тому що оце прокачування Порошенко повертається, повернення президента, то тут така драматургія, тобто це вже по класиці такої... телевізійного, з одної сторони, шоу, ну, знову ж таки, політичної історії. Ну, сьогодні, в принципі, треба визнати, що перехопили ініціативу, власне, Петро Олексійович, його команда і Європейська Солідарність. І ми сьогодні з вами, в принципі, це спілкуємо, обговорюємо цю тему. Тому що, давайте говорити, от, що би було б в Україні, якщо б, умовно, чи там було б настільки драматично, якщо б, перше, Петро Олексійович ще б в кінці минулого року взяв би спокійно цю повістку в ДБР і з'явився би без усіляких от нагнітань. І чи б, що би було б, якщо б Петро Олексійович без такої групи підтримки би прилетів би, знову ж таки, б була б теж сама перевірка, теж саме би, ну, в кінцевому результаті на 11-ту годину він би був би в Печерському, відповідно, суді. Нічого би надзвичайно би не було. Ми би жили би з вами би своїм життям, би спостерігали би і, напевно, би спостерігали би за змагальністю сторін. З одної сторони, зі сторона обвинувачення давала би свої аргументи, з іншої сторони, адвоката. Все рівно був би політичний процес. Ну, але ми маємо сьогодні от таке представництво. З одної сторони, Петро Олексійович зміг переконатися, що в нього є достатньо велика група підтримки. Ну, в принципі, це говорить про те, що він політик в тренді. З іншої сторони. Ну, тут у порівнянні, яка саме підтримка? Ми бачили 1000-1500. Ну, це партійний актив, це ж прекрасно. Ні, звісно, партійний актив є, він функціонує, це абсолютно нормально. Я думаю, приблизно такий самий є у Юлії Володимирівни. Тут... І ми з вами, до речі, мали можливість спостерігати за цією ж самою підтримкою в моменти 12-го року, в 10-му, ну, коли Юлію Володимирівну садили тощо. Тобто, в даному випадку, випереджаючи, вибачте, що перебив, ми розуміємо, що Майдану, ну, тобто, у нас як такого не буде,
Тобто, в нас ніколи, слава Богу, не було майданів через те, персоналі. Що через персоналі. Так. В нас могли бути майдани, і вони, очевидно, можуть бути, якщо у нас будуть порушені там якісь основні якісь принципи, які гарантують права і свободи громадянам України. Ну, наскільки ви вважаєте, що країна готова для настільки великого, а це великий в будь-якому сенсі, це великий політичний процес, він важливий, доволі небезпечно судити колишніх президентів в будь-якій ситуації. На вашу думку, наскільки взагалі це є безпечним для України зараз віддавати Порошенка під суд в будь-якому вигляді? Я вважаю, що, в принципі, ми маємо отримати, напевно, відповіді на всі такі ключові питання, які сьогодні можуть стати в основі політичних спекуляцій. Перший момент. Пригадуєте, коли були вибори у 2019 році, була популярна теза, що начебто, я зараз говорю, команда Порошенка здійснювала торгівлю на крові. І звинувачував в тому числі і команда Зеленського, і безпосередньо Зеленський, як кандидат президента. І отже, в судовому процесі ми маємо отримати відповідь, була торгівля на крові чи не була. Друга позиція, тут я вже скажу свою таку думку більш радикально, оскільки я теж колишній доброволець батальйону «Айдар» у 2014 році знаходився в місті Щастя. І мені принципово для себе розуміти, бо в нас була ще дискусія з того приводу, і, наприклад, з Жебрівським Павлом Івановичем у 2017 році. А що це було дійсно за торгівельна колаборація з ОРДЛО і українською владою? Угу. Поясню яку просту логіку. Пригадуєте, оце історія, коли добровольці на чолі з Семенченком, до якого я маю теж своє відношення, скажімо, упереджено більш ніж і коли блокували залізницю з вагонами, відповідно, з вугіллями. Я пригадую, на каналі «Еспресо», тоді якраз був колега ваш, ведучим Сергій Чернишов, і ще таки Богдан Буткевич, вони, до речі, всі ж тут працюють, наскільки я розумію, принаймні в цьому холдену. Ми мали ефір. І якраз тоді дискутували, якраз в момент, коли це все блокували добровольці, там активісти. І я почав тоді ж висловлювати певну позицію, говорю, ну якось дивна позиція на той момент голів ВЦА, що в Гарбуза, що в Жебрівську, кажу, ну ніхто не виходить, не дає коментарі. І тут з'являється в ефірі, ну тоді на каналі, по скайпу, я так розумію, редактори зв'язалися Павло Іванович, і ми починаємо відповідно дискутувати. Мої аргументи були наступні. От перші аргументи тодішньої влади. Це українські підприємства. Я погоджуюсь, вони всі українські підприємства, навіть якщо вони окуповані. Поправте мене, будь ласка, вони якийсь час, вже після російської окупації, якийсь час вони ще платили нам податки? Ну, так, звісно, була така історія. Тобто, дивіться, як відбулося. Тому, ну, в Донецькій, в Луганській області знаходяться підприємства. Їх перереєстровують, наприклад, там в Краматорськ. Тобто, юридично все, якби, ок. Угу. Але в мене було питання наступне. Якщо є шахта, от у нас знаходиться на території неконтрольованій українській владі. Скажіть, будь ласка, а чи може підприємство здійснювати господарську діяльність без відома тих, хто сьогодні там очолює, наприклад, ті терористичні організації, без очільників того ж самого Захарченка? Ні. Не може, так? О, значить, давайте говорити правду. Значить, колаборація має місце фактично. Другий момент важливий. Тобто, от я стою на передовій з тамтої сторони, де знаходиться те ж саме, ну, підприємство, яке здійснює господарську діяльність, прилітає по наших позиціях міни. Ми не можемо дати відповідь, тому що там працює начебто українське підприємство, угу, яке платить податки. Але воно, крім цього, платить якусь зарплату тим же ж людям. Ну, тобто, і від цього щось робити. Да, для мене питання, як для людини, яка стоїть на блокпості, от що це таке? Ну, тобто, як це називається? Ну, ми можемо по-різному шукати юридичні моменти, аргументацію і так далі. Для мене, як людина, яка там стояла, відповідно, тобто там ворог, значить, по ньому має відповідно стріляти в відповідь. Якщо здійснюється відповідно подібна операція, відповідно, нам тоді дійсно виходить цей наратив нав'язаний, що це не російська окупація, а громадянська війна. Угу. Тому що тоді, коли ми спілкуємося з Павлом Івановичем, от в мене є записи цих ефірів, якщо б випадку там чи були судові позови, чи ще щось, Павло Іванович мені говорить, не можна судити чорнобілим кольорами.
це ж не все так просто. Угу. Ну, що значить не просто? По мене стріляють, я стріляю відповідь. Тобто, якщо ми не контролюємо ці території, які належать нам... Це суперпросто. Так, то відповідно, значить, ми не можемо здійснювати з ними або це розвідувальна діяльність, угу. Ну, тобто підривна діяльність, або це, відповідно, вибачте мене, незрозуміла якась колаборація. На що Павло Іванович мені дає відповідь? Та ви що, не можете зрозуміти? Якщо ми зараз закриємо ті шахти, розірвемо стосунки, то ті шахтари підуть куди? Вгадайте, в ополчення. Тут ну, ми всі так зване ополчення. Тут ми троє підвисаємо. Ну, типу, це я починаю трошки якби відходити від того, що я почув. Говорю, Павло Іванович, ви взагалі-то усвідомлюєте, що ви зараз сказали як посадова людина? Ви, по суті, визнали те, що ми фінансуємо тероризм. Угу. У мене питання наступне. На що? Мобілізаційна кампанія закінчилась? Чому вони мають йти в ополчення, а не в Добробати, не в Збройні Сили України тощо? Тобто, ну, от є позиція така. Або ми воюємо, або ми торгуємо. Якщо ми торгуємо, то навіщо ми тоді, ну, тобто, це все обстрім. Тому на ці питання має бути чітка відповідь. Тобто, без прив'язки, платили ці підприємства податки чи не платили. Ну, тому що, знову ж таки, якщо вони були перереєстровані, зрозуміло, що воно було платило. Тому що ціла історія, яка потім спливала і в плівках Бігоса, в тому числі, Яценюк за це ж поплатився, тобто, коли ми начебто контрактувалися по вугіллях африканським потім, тобто, виявилося, що начебто воно не підходить нам. І тобто, але таким чином здійснювалась торгівля цим же вугіллям, яке є з окупованих територій по різних схемах, і чи було там прив'язано там формула Роттердам Плюс, і таких питань є дуже багато. Але є політична, ну, знову ж таки, позиція. Тобто я розумію, що поки що ми не можемо говорити про державну зраду чи не державну зраду, але при певну якусь злочинну діяльність ми повинні все ж таки дати якусь чітку відповідь. І політичну діяльність. Тобто суспільство має дати суспільству має оцінку. От. І тут я би дуже би хотів, щоб було б мінімум ото його політичної істерії. Що злочинна влада Зеленського... Ви ж розумієте, що це неможливо. Зрозуміло, але я зараз намагаюся бути непопулярним в тренді для жодної сторін, тому що, вибачте, в мене до Володимира Олександровича питань не менш. І я сьогодні можу сказати, що, наприклад, я на моє глибоке переконання, українська влада робить теж злочинну бездіяльність, не визначивши офіційну позицію, починаючи з 4 грудня 2021 року. Це коли очільники ОРДЛО, Кушилін і Пасічник отримали членство в партії «Єдина Росія». Про що це говорить? Що сьогодні? Тобто ми не можемо говорити сьогодні ні про Мінськ-2, ні про нормандський формат. Чому? Змінилися обставини. Російська Федерація по факту визнала свою пряму участь не тільки як держава, а як політичну. І вибачте, коли наша влада, як і опозиція, мовчить, у мене теж питання стоїть ну, таке велике. Тому я хочу чітко... Ну, я тут не знаю, наскільки взагалі варто реагувати, коли і так йшлося про те, що це і є вже російська окупація, навіть попри те, що ми не знали достойменно, чи є в них російські паспорти. Ну, наприклад, в Мотороли він був від початку, там, чи в когось ще. Ну, тобто, я не знаю, наскільки це було необхідно, наскільки необхідно те, що людина має книжечку з двоглавим орлем, чи це від... Важливо. Це важливо, так, але це другорядне після того, як людина вже взяла автомат і пішла воювати проти своєї країни, якщо вона там була. Це колаборант, але да. Дивіться, ми ж говоримо про те, що Мінськ-2, як і Мінськ-1, там є багато закладених пасток. І коли я чую, наприклад, від Ірини Верещук, ну, як тепер вже віце-прем'єр, ну, наприклад, пригадуєте, ну, на одній із програм ток-шоу, так, на «Свободі слова». Давайте коротко і повернемося, бо у нас вже вспливає час. Так, Верещук, так, в двох словах, так, коли вона починає там Ірині Геращенко розповідати, ну, як було підло підписувати подібний Мінськ, так от, це така заява і фіксація би дозволила нам сьогодні легко вискочити от з тих пасток. Чому я сказав, змінилися обставини. Це політична певний момент, фактично ви праві. Тобто ми знаємо, що це злочинці, що це окупанти тощо, але це є той аргумент для всього світу. Навіть для того, щоб завтра говорити, навіть на рівні Радбез ООН, що обстріли з ОРДЛО, це є обстріли вже не якихось незрозумілих військ, а конкретно Російської Федерації. Тобто речі називати своїми іменами. Пане Олександре, давайте повернемось до справи Порошенка. Все ж таки, що зараз розгляд ми вже плюс-мінус зрозуміли. Ми вже й говорили про Юлію Володимирівну також, яка потрапляла у подібну ситуацію за часів режиму Януковича. І тоді я дуже добре пам'ятаю, коли її саджали, то всі казали, ну ви зараз зробите суперзірку українського політикуму.
І перший момент після того, як Юлія Володимирівна виходила з в'язниці, здавалося, що так і буде. Утім, в якийсь момент стало ясно, що Юлія Володимирівна залишається в своєму електоральному полі, залишається її така оця група пенсіонерів, яка підтримує і підтримувала її завжди, розширюватися нема куди. З іншого боку, у нас Петро Олексійович, який так само, і тут вже не Юлія Володимирівна, як Юлія Володимирівна своїм стилем, тут Петро Олексійович сам своїми діями привів себе і зібрав оцю, це суперприхильна, суперлояльна аудиторія, це ці 10-13% населення, 13% виборців, скоріше, які готові його підтримати, втім розширюватися, куди розширюватися зазвичай політику в такій ситуації, чи є кудись йому розширюватися. Ми мали подібні приклади навіть з Михайлом Саакашвілі, якого сьогодні вже, я здається, втретє згадую в ефірі. Дивіться, от ситуація наступна. От коли ми говоримо про те, що політик розширюється, от перший момент, от ви праві, от в мене з колегами склалося ще враження, що оце от навіть шоу вас замовили, бо я ж теж припускаю, що це все історія, особливо коли ти читаєш телеграм-канали лояльні до Офісу Президента. Угу. Я розумію, що і Зеленському вигідно сьогодні Порошенка таким чином десь розкручуватись. З яким моментом? Для того, щоб у випадку, коли будуть президентські вибори, Порошенко мав можливість зайти в другий тур і їм програти. Наприклад, тому що по соціології, ви ж знаєте, Петро Олексійович заходить в другий тур, програє. Наприклад, Разумков, який міг би виграти в Зеленську, має проблеми потрапляння в другому турі. Але якщо в другий тур попаде, він виграє. До чого я це веду? До того, що політик сьогодні це не тільки стала величина, це людина, от суспільство, попри тому, як би воно дико не звучало, він сьогодні не тільки має говорити про критикувати чинну владу, він має пропонувати щось. Дати конкретні відповіді. От як ми маємо вийти, наприклад, з Мінську? Яка ситуація з економікою? Знову ж таки, хто буде при твоєму керівництві, наприклад, яка буде команда в парламенті, в уряді, тощо. У нас ж сьогодні фахових дискусій немає, насправді. У нас є підміна понять по часу. Я ж ходжу по ефірах і спілкуюсь з народними депутатами з різних політичних сил. У нас, вибачте мене, дуже несуб'єктна політична мова. І політична дискусія. Вона не суб'єктна, вона містечкова, ну погодьтеся, емоційна. Ні, емоція – це класика жанру. Але коли ти задаєш якісь прикладні предметні питання, відповіді політики не дають. Дають загальними штампами. Ми повинні вимагати світу, ми повинні вступити в НАТО. Так, правда. Але вибачте мене, давайте поговоримо, що ми маємо робити доти, поки ми не вступимо в НАТО. Ну, тобто, який має бути бюджет, яка має бути озброєння, які пріоритети в озброєнні. Ви сьогодні це чуєте з уст політиків, без прив'язки до прізвищ? Я теж. Коли я намагаюся, наприклад, нав'язати це чи інше рішення по ОРДЛО, наприклад, як ми можемо вискочити з тих чи інших посток, немає зацікавленостей переважній більшості політичних наших гравців. Тобто таке враження, що ми чекаємо якихось вказівок від наших західних партнерів. Ні, одні політики навіть від Російської Федерації, ми маємо на увазі, частину ОПЗЖ чекають якісь вказівок. А от самостійно якось це все вибудовувати, в мене таке відчуття, що наші політики, принаймні ті, які вже тривалий час в українській політиці, вони вже втратили оцей тренд і можливість генерувати ідеї і рішення. Більше цього, їхнє оце, вибачте за мій сленг, жлобський підхід, власне, бачити себе на вершині політичного олімпу, не дає можливість навіть в їхніх політичних проєктах запустити оновлення молодої крові. Так? Тобто немає оцих традицій, як, от, наприклад, в класичних партіях європейського зразка чи в Сполучених Штатах, коли, умовно, в тій чи іншій політичній силі змінюється лідер. Тобто є якась певна ідеологія, змінюються кадри, але партія таким чином рухається і йде в ногу з часом, з їхнім суспільством, з їхнім виборцем. У нас намагається нав'язати, вибачте мене, дискусію і риторику ще 90-х, 2000-х початок. Тобто в цей час, коли прогрес і суспільство... Власне, на цьому Зеленський виграв вибори. Так, він виграв емоційно. Він, по суті, був дійсно несистемним. І на зміні тренду. Абсолютно вірно. І політики з цього вже, от істеблішменту цього класу, який, по суті, йому програв, на моє переконання, він вже не здатний виграти вибори. Так, вони можуть об'єднатися, по суті, для того, щоб об'єднати країну в класичному розумінні, як ми говоримо по принципу старого істеблішменту, нам потрібно об'єднати ОПЗЖ і Європейську солідарність в єдиний блок.
З Батьківщиною разом. Так, абсолютно. Тоді є якісь шанси там утримати умовно там понад 30%. І то не обов'язково, що це буде 40, там 50 тощо. От і все. Тобто в даному випадку і конкуренція між ними вже, по суті, за виборця, в якому є, ну, скажімо так, 55 плюс, тобто далі триває. Тобто і в даному випадку вони, можливо, їх можуть там ділити там по оригінальному принципу. Тому сказати, що може зробити Петро Олексійович, на моє глибоке переконання, перша помилка, яку він вже зробив, це те, що він пішов в народні депутати, понизивши свій статус. А що він би мав би зробити, це відмовитись від активної політики. Грубо кажучи, сказати, да, друзі, мій час прийшов, я готовий підтримувати курс країни, президентів України, як сьогоднішнього, так і майбутнього, але я особисто залишаю активну політику. Це, напевно, буде найкраще, що би міг би зробити Петро Олексійович. Да, я з вами погоджуюсь. Наостанок, пане Олександре, так трохи, можливо, філософське питання, хоча в нас 2 хвилинки залишається. Тут цікаво, що я вже згадав Михайла Саакашвілі, який так само поїхав до Грузії і теж очікував, вочевидь очікував, що на нього чекає арешт, і потім більшість буде вже за нього, і більшість перейде на його бік. Так само, напевно, чекав і лідер російської опозиції Олексій Навальний, якого чомусь Петро Олексійович згадав перед тим, як летіти до Києва. Чому не зрозуміло, хоча ми, давайте не забувати, що Навальний казав, Крим не бутерброд, не будемо його повертати. Абсолютно. Чому Петро Олексійович вибрав саме цього персонажа, не дуже зрозуміло. Утім, вирішив Петро Олексійович повторити їхній шлях і приїхати, коли тебе не чекають офіційні особи, перші особи держави. Вирішив і, знову ж таки, ну поки ми не знаємо, чим це все завершиться, утім, очевидно, що це не гра на те, щоб перетягнути, знову ж таки, 50% населення на свій бік. На що ці люди очікують, коли вже очевидно, що ця система, яка, можливо, залишилась в якихось підручниках 50-х років з політичної філософії, чому вони продовжують повторювати ту саму помилку вже втретє за останній рік? Та тому що є страх, насправді. Є страх випасти з політичного процесу і випасти з політичного тренду. От так, як колишні, давайте згадаємо, от Володимир Литвин, а Олександр Мороз. Ну, це колись політики, які були впливовими, так, в кожен там свій час, ну, плюс-мінус, коли Порошенко тільки його зірка зростала, це були люди впливові. Можете сьогодні за них згадати? Ну, певно, от з пам'яті. Тільки Леонід Данилович. Так, який є в активній, дивіться, колишній президент, має, до нього є дуже безліч питань, ну, тим не менше, він якби в процесі, але не в активній політиці. Mm-hmm. Швидше всього в цих людей, які звикли бути от понад 10 років в такому тренді і бути в лідерстві, у них страх перед політичною пенсією. Оце якщо ми говоримо лаконічно і так змістовно коротко, страх перед політичною пенсією. Дуже вам дякую, прекрасно вийшла в нас розмова. Друзі, ну і ви, звісно, що долучайтеся до наших ефірів кожного ранку о 10:30, чи ми будемо на радіо, чи і на радіо, і на телеканалі Київ. Ефір провів Діма Білобров. При мікрофоні був також політичний експерт Олександр Антонюк, політолог. Я сподіваюся, що дуже скоро ми знову побачимося в ефірі. Дуже плідна в нас вийшла розмова. Залишайтеся з нами, залишайтеся, звісно, що скину.